Практична інформація. Привіт, я Саскія, і я працюю в Делфі в науково-дорадчій службі землеробства. Щоб керувати хорошим здоров'ям ґрунту, надзвичайно важлива здорова сіозміна. Як це робити і все, що цього стосується, ви можете побачити в цьому відео. Належна сівозміна може допомогти запобігти пошкодженню культур шкідниками та хворобами, а також підвищити та підтримувати здоров'я ґрунту. Окрім профілактики шкідників і хвороб, сівозміна відіграє велику роль у родючості ґрунту. Сівозміна – це запланований порядок вирощування конкретних культур на тому самому полі. Наступна культура має належати до іншої групи, щоб створити тиск на ґрунтові хвороби та нематоди. Сівозміна може бути дуже простою, але чим вона різноманітніше, тим більше переваг може дати, за умови, що конкретні культури вирощуються в правильній послідовності та у вірному співвідношенні. Щоб сформувати належну сівозміну, варто зрозуміти, що лежить в основі процесів і виконати правильні кроки. Ґрунтовим хворобам та нематодам потрібна вразлива рослина-господар. Щоб вижити і розмножуватися, вони можуть існувати всередині або ззовні заражених рослин. Після збирання врожаю пожнивні залишки та мертві рослини потенційно будуть містити величезну кількість патогенів і нематод. Розкладання пожнивних решток і рослин залишить їх у ґрунті, тим самим підвищуючи рівень зараженості. Це посилює тиск на рослину на наступному циклі до такого рівня, що вирощування культури може стати економічно недоцільним. Втім, цей ланцюжок можна перервати вирощуванням культури, що не є господарем для хвороб та нематод, які присутні в ґрунті. Ця дія використовує природні фактори. Наприклад, збудник позбувається харчування, або з ним борються корисні мікроорганізми ґрунту. Це означає, що популяції патогенів та нематод зменшиться до рівня, коли навіть потенційно чутливі культури знову зможуть успішно вирощуватися на тому самому місці, в тому самому ґрунті. Хороша сівозміна запобігає розмноженню шкідників та хвороб до такої щільності, коли вони вже впливають на врожайність культури і якість врожаю, що призводить до економічних втрат для фермера. Сівозміна підвищує або зберігає здоров'я ґрунту, таким чином допомагає досягти прибутковості вирощування культури. Перш за усе, належна сівозміна повинна бути адаптована до місцевих умов. Окрім ринкових можливостей і типу ґрунту, схему сівозміни визначає рівень зараженості вже присутніми хворобами та патогенами. Визначити зараженості ґрунту нематодами відносно легко, і в багатьох країнах державні чи приватні лабораторії пропонують такі послуги. Навпаки, тільки деякі з подібних методів існують для грибкових збудників, що мешкають у ґрунті, наприклад, вертицильозу. Такий аналіз доступний лише в обмеженій кількості країн. Тому належна сівозміна особливо важлива, щоб боротися з грибковими ґрунтовими хворобами. Треба брати до уваги діапазон рослин, на яких здатні живитися хвороби та нематоди. Деякі зі збудників та нематод мають обмежений перелік рослин-господарів, наприклад, картоплені цистоподібні нематоди. Інші можуть заражати багато видів рослин. Побудова сівозміни сильно залежить від культур та того, які хвороби чи нематоди вже присутні в полі. Тут ми створимо раціональну сівозміну за допомогою бази даних BestForSoil. Один приклад – поле на піщаному ґрунті в Північній Європі. Сівозміна 8 років. Основні культури – картопля, цибуля та морква. В рамках цієї сівозміни вирощуємо картоплю два рази. Інші культури – капусту, цукровий буряк, озима, пшениця з житом – як покривні культури.
Загальним правилом для частоти вирощування культури є не частіше одного разу на 2 або більше років. Однак для багатьох культур потрібен довший період. В цій сівозміні, наприклад, основна культура – картопля – розбивається 3 сезонами інших культур. Аналізи ґрунту та спостереження за попередніми посівами показують, що шкідливі види нематод присутні і їх рівень вище порогового. Тому ми дивимося по базі даних, які рослини не є хазяїном для цього виду нематод. Після заповнення запропонованої нами сівозміни програма показує, на якому рівні нематоди могли б розмножуватися на обраних культурах та як рослини постраждали б. Як ми бачимо, тріцходорус не завжди шкідливий, але розмножується на всіх культурах. Тому ми вирішили ввести додаткову покривну культуру – чорнобривці, оскільки ця рослина виділяє речовину смертельну для деяких нематод. Ми бачимо, що ще одна слабкість нашого плану – це послідовність озима пшениця-жито. Тому що один із присутніх шкідників сильно розмножується на житі і лише трохи на цукровому буряку. Кращий варіант замість жита використати японський овес і яровий ячмінь. Тому ми міняємо цукровий буряк на ячмінь, а жито на японський овес. А чорнобривці використовуємо як покривну культуру. Це приклад покращеної сівозміни. В інформації Best for Soil ви знайдете більше прикладів сівозмін. Зокрема, типових для Північної Європи схем з озимою пшеницею, картоплею, озимим ріпаком. Інші міркування при проєктуванні сівозмін коротко обговорюються в цьому відео. Бобові кормові культури, які фіксують азот, можуть вирощуватися перед культурами, які потребують багато азоту. Культури з глибоким корінням, наприклад, яр і ячмінь, можна вирощувати після таких культур, як цукровий буряк, для поліпшення структури ґрунту та щоб сприяти водонакопиченню. Також культури з глибокою кореневою системою повертають ближче до поверхні поживні речовини, які вимились у глибші шари ґрунту. Замість того, щоб залишити ґрунт голим після збирання основних культур, ви можете вирощувати покривні культури. Майте на увазі, що для покривних культур слід також враховувати рівень нематод та їх зв'язок з рослинами-господарями. Покривні культури запобігають вимиванню поживних речовин і залишають залишки для підтримки рівня органічних речовин у ґрунті. Вони захищають поверхню ґрунту та живлять ґрунтову біоту. Покривні культури також сприяють формуванню стійкої структури ґрунту, що здатна протистояти ерозії, сильним опадам, вітрам. Дізнайтесь більше про покривні культури в відео від Best for Soil про покривні культури та седерати. Щоб отримати максимальну користь від сівозміни, її варто інтегрувати з іншими практиками, зокрема з покривними культурами. У будь-якому випадку враховуйте, які саме паразитні нематоди та хвороби у вас присутні або які ви очікуєте, щоб підлаштувати вашу сівозміну та покривні культури для зменшення їх рівня. Бази даних Best for Soil можна використовувати для вибору правильних культур для вашої ситуації та створення належної сівозміни.